прямим текстом сказала про можливі санкції і про те, що активи цих членів можуть бути заморожені. Ну, очевидно, це подіяло. Добре, слухаємо гімн. Ще, будь ласка, хвилинку, увага. Мудрина Юрія чекає Володя біля білого намету перед сценою, то там знаходиться. Він приїхав з Сполучених Штатів Америки, розряджений телефон в нього, не може знайти свого колегу. Мудрина Юрія чекає Володя біля білого намета перед сценою, хлопець зі США. Я буду тут. Добре, добре. Так і забереш сам, якщо не. Хочу розповісти вам, шановні глядачі і слухачі, про шикарну розмову, яка вчора відбулася у мене з таксистом, коли я повертався з Майдану додому. Людина ця була політична, сказала, що на Майдани не ходить. Вірніше, вона пішла на Майдан, коли почалась справжня революція. Ну, мається на увазі, очевидно, зі стрільбою. Тобто такий відчайдук, що очікує. І ось... Я почав оповідати про те, що про ідеологію Майдану, про самоорганізацію українців, які дуже швидко домовляються між собою, організовують справу. Потім сказав, що невже ви таксисти, для чого, якщо українці так добре самоорганізовуються, то для чого їм взагалі політики? Невже ви таксисти, наприклад, між собою не домовитесь без політиків? Таксист подумав і каже: а для чого там тоді взагалі уряд? Будемо жити, як в Київській Русі. Збереться віче, і ми все повирішуємо. Тобто таксист сам дійшов до цього. Тобто в кожному українці сидить це відчуття віче на клітинному, на генетичному рівні. Можливо, Майдан піде в цьому керунку і... Якісь принципи Майдану будуть інституціоналізовані, суб'єктивізовані. І віче буде присутнє в нашому політичному, суспільному житті в більшій мірі, ніж зараз. Та як ми приходимо.
приходимо до твоїх друзів на вечерню. Миємо руки, гарно вбираємося для того, щоб сісти за стіл і разом поговорити і покуштувати щось смачного. Так само і сідалі друзі. Так що заохочую, хто має вже таке намірення, біля білого намету входу до сцени сповідаю. Так що приходьте, сповідайтеся і причащайтеся. Хто у Божій благодаті так само може приходити до причастя без сповіді. Так що вгору піднесім наші серця. Благословене царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Мир і Господи, помолімся. За мир з висоті спасіння душ наших, Господи, помолімся. За мир всього світу, добрий стан, святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві, помолімся. За святий храм цей, за Майдан цей і всі Майдани України, за тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до них, Господеві, помолімся. За святішого Вселенського архієрея Франциска, папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, чесне пресвітерство, у Христі діяконство, за безпечити людей, Господеві, помолімся. За Богобережений народ наш, за правління і за все військо, Господеві, помолімся. За це святе місто Київ, і за кожне село, місто, країну, і за тих, що вірою живуть у них, Господеві, помолімся. За добре поліття, за врожай плодів земних, і часи мирні, Господеві, помолімся. За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених, і за спасіння їх, Господеві, помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві, помолімся. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Святу, пречисту, преблагословенну, славну, владичицю нашу, Богородицю і присну Діву Марію, триває служба. Священники на Майдані – це значна сила, відчувається їх присутність. Біля нас є теж церква української, українських греко-католиків. Останні дні стала відома фотографія, коли на початку штурму захисників Майдану очолює священник. Це, до речі, викликає певну заздрість у росіян, деяких я читав в інтернеті, що вони заздрять, порівнюючи, очевидно, свою церкву російських і українських священників.